У Луцьку підприємство виготовляло м'ясну продукцію з порушенням норм, що загрожує життю споживачів. Як повідомили у головному управлінні Держпродспоживслужби у Волинській області, йдеться про компанію ТМ «Хороший смак». Зокрема, з 1 по 3 березня Держпродспоживслужба проводила інспекцію на підприємстві. В усіх виробничих приміщеннях та морозильних і холодильних камерах виявлене пошкодження стін та покрівлі підлоги. На підлозі залишки води, яка залишилася після прибирання, що свідчить про неналежне отримання системи дренажу. Її решітки закрили шматками цегли, йдеться в повідомленні. До того ж, у цехах, де вироблялася продукція, знайшли обрізки кишкової оболонки, а на складах – бруд, залишки сміття та металеві об'єкти. Інспектори виявили у цехах підприємства залишки харчових продуктів. Це свідчить про те, що працівники харчувалися під час робочого процесу. А на стелі були частини сировини, що сприяють розвитку плісняви, яка може потрапити у продукти. До того ж, для виготовлення льоду на підприємстві використовували звичайну ванну. Вона виявилася пошкодженою та брудною. Держпродспоживслужба заборонила підприємству виготовляти продукцію строком на 10 днів.